Віталіна Качур – керівниця перукарні у Тернівському районі. Підприємиця особисто організовує роботу і працює у об'єкті бізнесу. Послуги з манікюру та педикюру, каже, надає більше 15 років. Підприємницька діяльність оформлена в мене з 18-го року спочатку. Працювала, орендувала кабінет, потім з'явилася можливість купити це приміщення. Ми його придбали, вирішили створити такий простір краси, комфорту, здоров'я. Далі мене зацікавило таке направлення, не тільки естетика, але медичне направлення – подологія. Це вирішення проблем шкіри, нігтів і профілактика цих проблем. Медична освіта в мене для цього вже якби є, тому я поринула в цю сферу. Війна внесла корективи і у життя, і в професійну діяльність, розповідає Віталіна. І психологічні, і економічні. Ну, ми залишилися вдома, за кордоном краще відпочивати, а працювати, жити краще вдома, спокійніше. Жінки наші в будь-який час прагнуть бути красивими, тому клієнтів більшало. Важко вже було справлятися, з'явилася така потреба, потрібен вже помічник. Вирішила оформити адміністратора. Співробітники райвиконкому повідомили, що є така справа, можна оформити грант на власну справу, допомогли, в принципі, з оформленням, фінансову частину скласти. І ми оформили нового працівника. Грантові кошти, а це 120 тисяч гривень, підприємиця вирішила вкласти в професійне обладнання та меблі. Ми придбали педикюрне кресло професійне, придбали стільці для адміністратора, для майстрів, придбали витяжку для манікюра і педикюра. Клієнти салону переважно жінки, розповідає підприємиця. Ці жінки, вони потім приводять і чоловіків, і дітей. Позиціонуємо себе як салон бізнес-класу, тобто ціна у нас не завелика, але ми намагаємося предоставити професійні якісні послуги і це все оформити комфортно, гарно і красиво. Участь у грантовій програмі додала впевненості, говорить Віталіна, і стала відчутною підтримкою в такий непростий час. Ми ростемо, розвиваємося, так що багато чого потрібно, багато на що надій, тому що ну, економічна складна ситуація, ну, хотілося б розвиватися. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, «Цей день».